Добрий вечір. Знову Вагабунду, знову льод. І сьогодні у нас новий гість. Ми розмовляємо з Ігорем Пасічником. Це Івано-Франківський громадський діяч і політик, який свого починання з того, що він був вчителем історії, потім пішов в журналістику, був редактором на всім відомим місцевим людям ТРК «Вежа», працював помічником-консультантом таких нардепів, як Князевич Руслан, як В'ячеслав Кириленко, очолював прес-служби міської голови обласної ради в 2015-2019 роках, відповідав за гуманітарну політику на посаді заступника керівника області, і на місцевих виборах він очолив виборчий список партії «Платформа Громад» до Івано-Франківської міської ради. Я нічого не збрехав, Ігор? Добрий вечір. Доброго вечора. Рад тебе бачити, ми з тобою давно знайомі. Перший раз ми з тобою говоримо інтерв'ю. Це точно. Так, цікаво. Хоч зустрілися свого часу дійсно на радіо «Вежа». Так. Ну не на інтерв'ю. Так. Ні. Так. Починали разом на радіо «Вежа», власне так, що ми з Ігорем починали разом на «Вежі». До того, як ти пішов на посаду губернатора, ти фактично займався політпіаром. Тобто відповідав за комунікацію публічно Шутяка, Сича, Кириленка, тобто великий досвід. Це школа? І чому ти там навчився? Звичайно, школа. Звичайно, це шлях такий був, він був закладений з того, що я починав працювати дійсно в журналістиці. І десь потім якимось чином моє життя поєднало журналістику, звичайно, з журналістикою політичною, і далі я працював дійсно в прес-службах. Це великий досвід, однозначно, тому що мені пощастило працювати поруч впродовж 6 років з Зіновієм Васильовичем Шкутяком. З 2000 по 2006 рік це був такий період дуже динамічного розвитку нашого міста. Я очолював там прес-службу і фактично завжди був в курсі всіх новин, всіх подій, які відбуваються в місті, всіх планів, їхньої реалізації, був присутній на всіх нарадах і бачив, яким чином поступають керівники, як приймаються управлінські рішення, як несеться відповідальність за ці рішення. І тому, звичайно, за цей період часу мені це була велика школа, яка потім стала в нагоді вже в той період часу, коли я працював в органах виконавчої влади, і ці всі управлінські рішення приходили самому приймати. Те ж саме стосується і роботи в обласній раді. Там, правда, недовгий період, там десь близько 1,5 року я працював разом з тоді головою обласної ради, це в першій каденції Олександра Максимовича Сича, де теж можна було за цей період часу вивчити, як приймаються рішення уже в органі, так би мовити, представницькому, в найвищому представницькому органі нашої області. Тому, коли вже так сталося, що мене призначили заступником голови обласної державної адміністрації, мені ця робота була знайома, як кажуть, зсередини, тому що впродовж цих років багато було можливостей співпрацювати, познайомитись з людьми, розуміти, як відбуваються процеси. І це велика школа. Давай одним словом, бо я розумію, що ти зараз і толерантно, і все, будеш за кожного з цих політиків, з яким ти працював, можеш що сказати, але одним словом і одно. Хто з цих політиків тебе найбільше вразив і чим? Звичайно, що Зіновій Васильович Шкутяк. Чим? Власне, розумінням всіх процесів, які відбуваються в місті. І своїм вмінням формувати команду і делегувати команді повноваження. Так, як він це робив, впродовж наступних років моєї роботи я такого більше не зустрічав. У нього був, мабуть, якийсь талант на формування команди. І ті люди, управлінці, які були в ті роки поруч з ним, вони в наступних періодах практично кожен зміг реалізуватися десь потім самостійно в інших напрямках, в інших органах влади. Але як би це голосно не звучало, зробити певну кар'єру. А всі вони пройшли у Зіновія Васильовича дуже серйозну школу. Тому однозначно. Політика це належить до поняття талант, чи це тільки досвід і розуміння схем, знання схем і так далі? Не кожен може бути політиком, це однозначно, тому що
управлінець і політик – це абсолютно різні поняття. Для політики ще потрібні певні риси характеру, як, наприклад, публічність, відкритість, розуміння того, що ти будеш завжди у фокусі уваги громадськості, журналістів. Постійно треба розуміти про те, де ти знаходишся, що ти робиш і яким чином це потім може вплинути на твою наступну політичну кар'єру. Управлінці, вони в цьому плані не мають, так би мовити, загрози наступних виборів, які будуть відбуватися. І вони можуть приймати часом непопулярні рішення. Я знаю дуже мало політиків, які не є, прямо популістами. Які не є популістами, тому що політик, він завжди намагається сподобатися своєму виборцю і, принаймні, в публічній, в медійній площині завжди декларує якісь такі теми і такі робить дії, які би мали сподобатися виборцю і дати йому пізніше політичні дивіденди. А власне управління передбачає прийняття часом дуже непопулярних рішень, але які є критично необхідними для того, щоб йшов розвиток йшов там певний прогрес у вирішенні там тих чи інших питань. Тому в цьому величезна різниця. І треба мати неабиякий талант, щоб бути політиком і в той же час бути ефективним управлінцем. У нас це завжди поєднується, тому що, ну, в основному, тому що всі керівні посади, вони в основному мають політичний підтекст. І всі призначення, вони теж є мотивовані політично, і кожна зміна влади передбачає в тому числі зміну керівних кадрів. І від того, наскільки ці люди були успішними на посадах, вони можуть інколи залишитися в командах, які прийшли до влади, навіть часом опонентів. Інколи приймаються рішення, коли навіть при бажанні нової влади підлеглі не приймають такі рішення і йдуть з посад, вони не працюють. Власне, до речі, у мене теж відбулось так само після виборів президентських, коли закінчилась каденція Петра Олексійовича Порошенка. Згідно закону, ми написали, ми як голова адміністрації, заступники, ми написали заяви про звільнення і чекали, коли нова влада їх уже задовільнить, і ми зможемо займатися вже там кожен, хто собі яку дорогу вибрав, своїми справами. Я зробив так само, і, правда, пройшлося ще кілька місяців попрацювати, поки була сформована нова команда на рівні керівництва облдержадміністрації, і не з'явилися люди, яким можна було передати справи, тому що хоч ми були з конкуруючих політичних таборів, управління областю – це такий процес, який має бути неперервним. Не можна в один момент все кинути, піти, і там уже собі нові керівники, хай потім розбираються. Тому що це величезна відповідальність, і потрібно дати можливість тим людям, які прийшли, увійти в курс справи і десь на перших часах підказати, на що потрібно звернути першочергову увагу. Ти передав справу, пройшов рік, ти не пошкодував за тим, в які руки ти передав ті справи, які ти ж полюбив, вважаєш, що ти щось зробив на цьому місці, мабуть, і так далі, не мені судити в даному випадку зараз ці розмови. Чи ти шкодуєш за ті руки, які ти передав? Достатньо таке складне питання, в якому плані. Я працював на посаді впродовж 5 років практично, всю каденцію попереднього президента. Хоча, коли призначався, в мене було якесь таке внутрішнє переконання, що це максимум на рік, коли формується команда, власне, тоді була потрібна моя участь в владній команді. Але так сталося, що цей рік затягнувся на всі 5 років. І коли відбувалася зміна влади, коли я зрозумів, хто приходить на моє місце, в тому числі, і буде займатися тими питаннями, які я курував як заступник голови ОДА, я побачив, що це, ну, по-перше, це були знайомі мені люди. Частину моїх повноважень на себе перебрав Дмитро Романюк, який призначався ще в період
моєї каденції працював спочатку заступником директора департаменту освіти, а пізніше працював в управлінні зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій, туризму керівником цього управління. Тобто це була людина, яку я знав в роботі, перебуваючи на посаді. Це той, якого знає вся Україна? Так, звичайно. І що це... яйце кидав Януковичу, так? Так, це Дмитро, який прославив Івано-Франківськ. І, власне, він далі в період, коли працював на посаді, він був керівником такого напрямку, в тому числі як освіта. Частину моїх повноважень на себе перебрав теперішній голова обласної адміністрації Віталій Васильович Федорів, який теж прийшов в нашу команду ще коли ми працювали, але він такий, знаєте, технократ, який не займався політикою і ніколи не робив якихось політичних кроків. Він управлінець, тому я теж мав досвід роботи з ним і розумів, що далі ті кроки, які вони будуть здійснювати, вони будуть мати певну послідовність. Частина... Пройшов рік. Дуже складно говорити. Тепер перехожу, власне, до того, що ви запитали, чи я не шкодую про те, кому були передані ці повноваження і про те, яка політика зараз робиться. Насправді дуже складно порівнювати, тому що попередні роки вони можна при всіх там критичних зауваженнях, зараз можна про них говорити як про певний такий період достатньої стабільності і якогось такого поступового розвитку. Динаміки. Поступового розвитку. Хай це не були якісь там суперуспішні проекти, які там дуже яскраво можна було показати і на прикладі охарактеризувати цей період роботи, але це був поступальний розвиток. Останній рік, який був після президентських виборів, особливо теперішній рік, 20-й період коронавірусу, надзвичайно складний. Принаймні, одна з тих галузей, за які я відповідав, один з напрямків – це культура. Вона зараз вся в онлайні і практично якогось розвитку немає. Тому немає з чим порівняти. Але освіта далі працює, але яким чином відбувається освітній процес в умовах пандемії, карантину, онлайн-навчання і порівняти це з тим, як це відбувалося раніше, дуже складно. Плюс фінансові проблеми, які зараз є з виконанням бюджету і з необхідністю спрямування коштів, в тому числі на подолання коронакризи, зменшує можливості для розвитку і освіти тієї галузі, в якій я працював. В охороні здоров'я, в медицині теж іде переорієнтація фінансових вливань, спрямувань в першу чергу на подолання коронавірусу і адаптування нашої системи охорони здоров'я до цього виклику, який зараз існує. Тому цей рік він такий, він дуже трудно порівняти, дуже незрозумілий, і оцінити ефективність керівників дуже складно. Я б не хотів зараз давати оцінку, тому що цю роботу потрібно виконувати, яку вони зараз виконують. І наскільки успішно, не успішно, це в тому числі, до речі, в контексті виборів, відповідь на це питання дадуть виборці, які будуть голосувати або не голосувати за провладну партію. До речі, попередньо питання ми згадали за популізм. Скільки популізму в платформі громад? Ви знаєте, в політиці без популізму не можна. Але чим платформа громад відрізняється від багатьох інших партій, тих, які зараз є, ми навіть, коли формували команду, коли ми залучали людей, які зараз разом з нами і балотуються в різні рівні рад, ми зверталися до них в першу чергу як до людей з досвідом і до людей професійних. Я особисто проїхав фактично всю область з такими презентаціями, з представленнями платформи громад, її ідеології, які завжди закінчувалися у нас одним таким меседжем, повідомленням до місцевої еліти, скажімо так, це на рівні району чи міста. Коли ми говорили нашим колегам, ми просимо вас делегувати нам своїх представників, які можуть бути ефективними потім в наступній владі.
Не через те, що вони багато обіцянок дають, а власне через те, що вони можуть в цей період дуже складний бути ефективними менеджерами. Тому що зміна адміністративно-територіального устрою, повноважень органів влади на місцях, місцевого самоврядування, вона зараз делегує дуже багато повноважень власне на рівень територіальних громад. І ради, які будуть обрані, вони будуть формувати виконавчі органи, керівні органи на рівні громади, і будуть впливати, мають величезний там, порівняно з попередніми всіма періодами, фінансовий ресурс, і від ефективності їх роботи буде залежати життя кожного з нас, хто живе в громаді. Тому ми в першу чергу орієнтувалися на залучення досвідчених, авторитетних людей, людей, які вже в своєму житті показали щось, і часом не зовсім теж таких популярних. Але ми свідомо на це йшли, тому що ми розуміли, що епоха популізму, вона має закінчитись. Так само, як епоха десь нових облич, ми вже бачимо це по Верховній Раді, до чого воно приводить. Mm-hmm. На жаль, виборець дуже часто, як кажуть, сприймає все те, що говориться з екранів телебачення, і те, що формує думку загально суспільно за чисту монету і щиро в це вірить. Але результат цього ми зараз бачимо, пожинаємо, і в багатьох сферах є абсолютна непрофесійність і рішень, які, в яких не проглядається жодної стратегії і нерозуміння того, куди ми йдемо. Тобто, що має бути далі? Професійне питання. Прес-служба органу влади, вона частіше відкриває інформацію чи приховує? Питання етики не турбувало тебе зв'язку ніколи, зв'язку з цим? Ну, я можу по-чесному сказати, що за всі ті роки, коли я працював як керівник прес-служби, як людина, яка відповідала за інформаційну політику в різних органах влади і працював з різними керівниками, в тому числі політиками, депутатами, було небагато випадків, коли потрібно було якусь інформацію приховувати. Тому що це, по-перше, зробити зараз неможливо. Більше ефекту і більше позитиву можна було досягнути навпаки, відкриваючи якісь певні питання. Які, наприклад, випадки можеш привести, приклад, які приходилось приховувати або інтерпретувати, скажімо, вигідно для влади світлі, я не знаю, тобто, ну, наприклад, щоб зрозуміти рівень і сенс приховування. Складно зараз пригадати. В основному це питання, які стосувалися прийняття рішень, у яких вбачалося, там, наприклад, надання якихось переваг в вирішенні якихось бізнесових питань. Тобто це могло стосуватися там, виділення земельних ділянок, наприклад, в місті. Коли там цілі теорії формувалися, чому це саме там тим людям щось дається і так далі, починалися якісь певні розслідування. І от, ну, тобто це в основному стосувалося, скажімо, матеріальних речей. Але завжди можна було зрозуміти, звідки ці питання йдуть, і можна було знайти конкурентне середовище, mm-hmm. яке цікавилося вирішенням цього питання і тим, щоб його на ньому загострити увагу, заакцентувати. Тому що журналісти, ЗМІ – це теж влада, четверта влада. І вони інколи можуть сформувати таку суспільну думку, коли вони диктують владі першій необхідність прийняття того чи іншого рішення. Шляхом маніпуляції медійних ти маєш на увазі? Це не маніпуляція, це власне сила. Тобто це, власне, є демонстрація того, що в цивілізованому світі журналісти, вони конче необхідні. От. Десь, мабуть, так можна сказати. Багато в яких питаннях було потрібно формувати думку. Особливо це стосувалося, я можу пригадати зараз період, коли працював в місті Івано-Франківську, потрібно було сформувати думку про навіть таких банальних питаннях, як необхідність сплати за комунальні послуги.
Тому що от зараз знову є така криза, коли в зв'язку з коронавірусом і з обмеженням коштів, заробітків наших людей, тому що роботи немає. І знову з'явилася така певна криза неплатежів. Попередні періоди такої величезної проблеми не було, але на початку 2000-х це були дуже серйозні питання. І наші комунальні підприємства, міські, вони не могли надавати якісні послуги в зв'язку з тим, що була заборгованість в мешканців перед ними. І ми працювали в напрямку того, що цілі інформаційні кампанії такі пропрацьовували для того, щоб переконати людей в тому, що все-таки треба знаходити можливість, бо інакше вони просто не отримають на якомусь етапі цієї послуги. А були якісь от курйозні скандальні випадки, скажімо, які тобі в твоїй роботі які запам'яталися? От, бо я пам'ятаю такий, всі це пам'ятають, мабуть, воно стало політичним мемом навіть, історія з так званим гніздом Сича. От, як от ти розрулюєш такі кризові випадки? Ну, в таких ситуаціях потрібно показувати правду. І якщо говорити про безпосередньо цей випадок, то вся ця історія тоді була, як кажуть, не те, що не знівельована, але була показана інша сторона цього питання і дійсно мала місце, я вважаю, несвідома, але десь помилка. Ну, окей, з цим десь помилка, окремим, яку вдалося, ну, я вважаю, достатньо цивілізовано, як це має бути в стосунках преси і представників влади, це було вирішено. Тому це такий якраз хороший приклад. Ти після прес-служби пішов замом губернатора Гончарука. Відома історія, кажуть, що у нього дуже жорсткі методи управління, він прийшов з бізнесу, і що запросто міг матом підлеглих обкласти і так далі, що не знаю, так кажуть. От навіть кажу, Ліща. Як тобі з таким керівником працювалося? Ну, лящів не було, це точно. Тверде слово, часом таке міцне, воно було. Але десь, принаймні, не зовсім на публіці. Тому що зрозуміло, що кожна людина використовує той досвід, який вона має, і ті способи, переконання, якими вона користувалася раніше. В політиці так не прийнято, в державному управлінні це теж рахується якимось правилом такого поганого тону. Але тим не менше, інколи без такого слова процес не рухається. Це треба теж розуміти. А ще треба розуміти, як сприймають підлеглі керівника. Інколи, поки, власне, так достатньо твердо не сказати, і по столі не кулаком не гримнути, вони не розуміють, що це серйозне завдання. Тому що вони звикли при попередніх керівниках, що саме таким способом до них йде комунікація і команда до виконання. Тобі приходилося своїми підлеглими так, от за душу їх брати, щоб прийшли до пам'яті? Я по характеру зовсім інша людина, і такі способи не використовував. Я намагався завжди з своїми підлеглими вибудувати такі взаємовідносини, щоб вони, як кажуть, щоб їм було соромно щось не зробити. Тобто, щоб вони розуміли відповідальність за свої дії чи бездіяльність без того, щоб їм давати догани, чи десь публічно сварити, чи на якихось нарадах їх піднімати, щоб вони виглядали там некрасиво. Тому більше я свою роботу будував на довірі. І хочу сказати, що воно було дуже незвично в обласній державній адміністрації. Саме така манера, такий, да? стиль керівництва. І вони певний період часу не розуміли, коли вже Пасічняк там, зірветься на нараді і почне переходити на інші слова, як казав колись один з заступників міського голови Івано-Франківська Богдан Онисків, переходити на материнську мову.
Ти пропрацював у органах місцевого самоврядування 15 років, десь так, великий відтінок дороги. Що ти за цей час зрозумів взагалі за українську політику? Трошки поправлю, це не тільки органи місцевого самоврядування, це в тому числі органи виконавчої влади. Окей, твоя політична біографія в органах, в органах влади, так, приблизно 15 років у мене такий загальний стаж. Скажемо, і я до недавнього часу думав, що це якась певна моя перевага, що це якісь здобутки, що це набутий досвід, і воно дає мені перевагу далі рухатись, розвиватись, працювати. Але от в тому числі минула парламентська кампанія виборча і президентська показала, що оцих старих всіх не треба. Мені 43 роки, але для цієї команди, яка зараз працює при владі в Україні, я все одно відношуся до old старих. Mm-hmm. Да, до старих. І мені, наприклад, це не зрозуміло, тому що я вважаю, що в державній службі загалом має бути якась певна послідовність і має бути можливість розвитку. І має бути робота з персоналом, як є в будь-якій навіть комерційній компанії, коли від менеджера найнижчого рівня людина має можливість рости спочатку до керівника якогось там відділу, потім якогось сегменту великого. Ліфт так званий, так. А потім при тому, що якщо людина успішна, якщо людина показує результат, вона може увійти в число вищого менеджменту в цій структурі. В українській політиці, на жаль, це не прослідковується. І з кожною зміною влади люди, які вже здобули певний досвід і розуміють процеси, вони змітаються, і на їхнє місце приходять інші, які протягом певного часу вчаться, потім вони здобувають знання необхідні і можуть бути вже ефективними, але знову зміна влади і їх змітає. І таким чином з'являється певна кількість людей, які в цій такій постійній круговерті, вони десь працюють, змінюють одні одних, один період працюють, потім не працюють, потім знову працюють. І це така постійна круговерть, але втрачається інституційна пам'ять в розвитку в цих процесах. І мені, наприклад, дуже подобається те, що було запроваджено там кілька років тому, коли в наших міністерствах почали створювати таку інституцію, як державні секретарі, державний секретар міністерства, який призначається там на певний період часу, 5 чи 6 років, і він, його робота не залежить від зміни міністрів. Тому що державний секретар повинен забезпечити постійне функціонування міністерства, і відповідно він розуміє всі ті процеси, які проходять, і пріоритети, над якими треба працювати вже зараз. І хто би не очолив міністерство, державний секретар повинен йому оце все показати як настільну книгу, над чим треба зараз працювати, що треба робити. А вже міністр – це політичне призначення. Уже він може в своїй роботі користуватися певними, в тому числі і політичними мотивами, тому що управління – це теж політика. І допускається якісь певні відходи, зміна пріоритетів, але має бути інституційна пам'ять. От я, скільки впродовж років своєї роботи, це дуже чітко зараз розумію і усвідомлюю, про те, що потрібно фахівців, потрібно зберігати і принаймні на рівні такої нижчої, середньої ланки персоналу в державній владі, в місцевому самоврядуванні мають бути люди, які, на яких не має впливати управлінський хребет, кістяк. Не має впливати зміна там політичних керівників. Ти йдеш першим номером від нової створеної політичної сили «Платформа громад». Чому саме ця сила? Це невідома, нова, ще не розкручена партія, регіональна. Тому що лідер-губернатор, і ти з ним працював разом. Ви знаєте, це питання не скільки я вибирав, з ким іти, скільки команда, в якій я працював, в тому числі Олег Романович Гончарук, інші наші колеги,
коли ми пішли з посад, коли ми зрозуміли, що потрібно далі якимось чином бути присутніми в політиці, ми, власне, і шукали спосіб, яким чином далі бути присутніми в політиці в нас на території нашого міста, нашої області. І ми фактично ми створили цю партію. Ти один з тих, які народжували цю? Ми, власне, спочатку не було такої ідеї створювати партію. Спочатку ми хотіли просто якимось чином зробити так, щоб команда не розпалася. В тому числі команда на рівні депутатів обласної ради. Ми спочатку створили депутатську групу «Спільна дія», в яку увійшли наші колеги. Ну, це не фракція, це депутатська група, таке міжфракційне об'єднання. А потім так сталося, що на основі фактично цієї депутатської групи визріла ідея створити політичну силу, яка буде не прив'язана до великих там київських політичних брендів, а буде, власне, такою місцевою політичною силою, і на місцеві вибори, які от зараз будуть відбуватися, щоб ми могли піти цією командою. Чому ми поважали, що нам потрібно відійти від партійних брендів? Власне, тому що під одним брендом було неможливо ту команду всю зібрати. Тому що був попередній політичний досвід в кожного, була приналежність до різних політичних сил. І була просто, це фізично було неможливо об'єднатися під керівництвом там київського партійного вождя. Тому ми запропонували такий формат політичної сили, місцевої. І навіть назву, от коли ми формували своє бачення, як вона може називатися, ми запропонували «Платформа громад». Абсолютно така вона є неполітична, з акцентом на те, що, власне, це є політична сила, яка буде представляти громади. І довкола цього ми почали розробляти ідеологію партії. І я був одним з тих, хто мав безпосереднє відношення до цього. Тому не я обирав, а фактично ми запропонували дуже багатьом людям до нас долучитися, створити спільну команду і разом рухатись на місцеві вибори. Хоч платформа громад, вона має всеукраїнську реєстрацію, як цього вимагає закон, але дійсно на цих виборах ми фактично беремо участь тільки в Івано-Франківській області і сподіваємось на те, що ми потім зможемо масштабувати діяльність партії і на інші області. У нас були такі плани, але в тому числі карантин, коронавірус і ці всі проблеми, які зараз існують, вони не дали нам можливості розгорнути ширшу діяльність. І ми не могли цього передбачити. Партія була створена тільки, ще немає року, як створена платформа громад наприкінці 2019 року. І ми, в принципі, вважаємо, що нам вдалося досягнути того результату, який ми ставили на цьому етапі. Ми маємо зареєстрованими станом в Івано-Франківській області 1333 кандидати від платформи громад до рад різних рівнів. Від ОТГ і до обласної ради. Це велика цифра. Це велика цифра. Це не є члени партії. Угу. І ми, коли зустрічалися з нашими кандидатами, які зараз стали кандидатами, ми їм на цьому наголошували. Ми не гонимося за тим, щоб вам всім роздати партійні квитки, і ви всі написали нам заяви на вступ в нашу партію. Нам важливо сформувати команду, тому що, знову ж таки, українська політика часом відбиває в дуже професійних, таких і потужних, перспективних людей бажання вступати в партію. Тому що партії сьогодні є, завтра нема. Коли вона успішна, є якась певна кон'юнктура, люди туди приходять, потім ця партія залишається у них певним клеймом на якийсь період часу, і вони шукають інший політичний бренд, з яким можна рухатися. І воно так безперервно відбувається. Але залучити людину в команду, як позапартійну, це легший спосіб.
і він більш ефективний з точки зору формування команд. Угу. Недавно зверху тижня назвала платформу громад новою іграшкою аграрного мільярдера олігарха Юрія Лисюка. Це взагалі для мене дуже... Який зв'язок є партії? Фінансує вас, помагає рішми? Ви знаєте, це вже мінімум друга серйозна теорія про олігархічне фінансування платформи громад. Перша, хто ще вас фінансує? Перша теорія, яка активно розкручується в гірських районах, там, зокрема на Рожнятівщині, це те, що платформу громад фінансує Медведчук. Тобто це абсолютно така теза, яка нашими опонентами там розганяється на всіх фейсбуках, і всі пишуть, що це партія Медведчука. А це вже тепер Косюк, але вже з'явилися конкуренти. Тобто, хто ти нас не фінансує, відповів на питання. Помагає Косюк? Звичайно, що ні. Звичайно, жодного відношення він не має до платформи громад. І мені невідомо про жодні якісь перемовини взагалі з ним і про те, що тут десь щось. Про Медведчук. Про Медведчука це вже знає звинувачення всіх, це вже аналог Медведчук, це хто срався невістка, хто срався Медведчук. Хоча тут якраз може підходить. Окей, тобто не фінансує. Звичайно. Сказано прилюдно. Наше місто розвивається повільніше, чим хотілося, і потерпає більше, чим хотілося. Чи згідните з такою тезою? Звичайно, місто могло б розвиватися динамічніше. Мені, як кажуть, воно не байдуже. Я працював в місті, живу. Я був причетний до дуже багатьох процесів, які тут відбувалися. І розуміючи те, які є можливості, які були можливості впродовж там останніх, особливо там 5 років, чи можливо там 3, коли почалася фінансова децентралізація, я бачу, що можна було в цьому місці, маючи такий ресурс, досягнути кращого результату. Я не хочу зараз, як кажуть, критикувати діючу міську владу. Вони обрали свої пріоритети і вони їх реалізовують, тому що вони роблять двори, вони роблять якісь певні там косметичні ремонти, воно помітно, воно подобається їхньому виборцю. Наші спальні мікрорайони в деяких частинках виглядають